Як Косові, в Республіці Косово це все відбувається? Косово одна із колишніх країн колишньої Югославії. І коли розпалася Югославія, Балканський півострів охопили війни. Коли відділилися від Югославії Боснія і Герцеговина, Північна Македонія, Чорногорія, Косово, і незалежність цих країн здобувалася дуже важкою ціною в кровопролитних боях. Косово пережило так звану Балканську війну, навіть дві. Одна із них сталася у 1998 році. Вона тривала недовго, 9 місяців. Але за цей час маленька країна, яка за розмірами так приблизно як Київ і Київська область, з населенням майже 2 мільйони осіб, ця країна пережила драматичні події, коли підрозділи югославської і сербської армії воювали із армією визволення Косово УЧК. Сталося так, що протягом цих 9 місяців майже 20 тисяч жінок і чоловіків і дітей потерпіли сексуальне насильство. Можливо, ця кількість і більша, тому що за офіційними даними, всюди, де я зустрічала цю інформацію, наводять 20 тисяч. Їх може бути і більше, тому що Косово це патріархальне суспільство, де люди, більшість людей сповідують іслам, і особливості цього віросповідання не дають можливості виносити сміття за межі будинку, де живуть люди. І навіть якщо жінка і постраждала від насильників, вона ніколи в цьому не зізнається ні своєму чоловікові, ні своїм рідним, ні батькам. Можна запитати, а як же дізналися фахівці, які наводять ці дані? А було так. Після того, як закінчилася війна, дуже багато психологів, лікарів, громадських діячів спілкувалися із біженцями, які поверталися назад до Косово із Албанії, із Північної Македонії і Чорногорії. І от там, в таборах біженців, вони розпитували про стан здоров'я, дивилися, як людина себе почуває з психологічної точки зору. І було б дуже багато саме психологічних розладів, причиною яких, як потім з'ясувалося, було пережити сексуальне насильство. Але ж, знову-таки повторююсь, про нього відкрито не говорили. Про це опосередковано дізнавалися під час опитувань, прийомів у лікаря, інтерв'ю. І потім Косово постало перед великою проблемою. 20 тисяч, як мінімум, людей, які потребують допомоги. Але як їм допомогти, якщо вони в цьому не зізнаються? І тоді виникла організація, яка існує і нині, і їй у жовтні виповниться 25 років. Це Косовський центр реабілітації людей, які постраждали від тортур, так вона називається, в тому числі і від сексуального насильства. І от фахівці і фахівчині цієї організації, не урядової, це громадська організація, почали потихеньку думати, як допомогти. Першим кроком було визнання самого факту сексуального насильства. Як це довести? Знайшли одну жінку, яка була готова розповісти про свій травматичний досвід. Це була Васфіє Краснічі-Гудман. Вона після війни виїхала до Сполучених Штатів Америки. І, можливо, саме цей факт, що вона вже була громадянкою Америки, що вона мала потужну сімейну підтримку, цей факт став вирішальним у тому, що вона оприлюднила свою історію. Їй було 16 років, коли її відірвали від матері і силою відвели до штабу, де базувалися сербські війська, вояки. І про цей випадок вона розповіла
У 2018 році в рамках акції Be My Voice – «Будь моїм голосом». Це був безпрецедентний перший в історії Косово випадок, коли жінка, яка перенесла сексуальне насильство, перед всіма телекамерами національних каналів і в прямому ефірі розповідала свою історію. Це було дуже непросто. Вона називала імена своїх кривдників. І, ви знаєте, мене просто дуже вразили мотиви, чому вони це зробили. Один із них їй сказав: «Ти знаєш, твій батько, а також брат і дядько зробили щось дуже нехороше. Тому ти повинна за це відповісти. І ми тебе за це покараємо». От така мотивація. Тобто можна придумати будь-яку мотивацію, посилаючись на те, що її батько воював проти сербів. Так само, як, наприклад, у нас в Україні. Да? Ми знаємо, що твій брат служить у Збройних силах України, тому ми тебе за це покараємо. Насправді це тільки привід, бо зґвалтування і сексуальне насильство під час війни, як я вже казала, це зброя війни. І це не лише примусове змушення вступати в статеві стосунки. Це також і примус до оголення. Це також різні інші речі, які людина навіть не усвідомлює, що це сексуальне насильство. А воно таким є. І косовські журналісти і журналістки почали писати про історії постраждалих людей. Це було непросто, тому що їм не можна було оприлюднювати, розкривати особистість свого візаві в жодному разі. Інакше її людину, цю жінку чи чоловіка просто виженуть із дому на вулицю як непотрібну річ. Були дуже невдалі спроби, коли журналісти чи журналістки оприлюднювали своє інтерв'ю, і сусіди чи родичі впізнавали, що «Ось ж це наша сусідка, а ми її знаємо, а значить, ось як це воно було». І такі епізоди спричинили цілу хвилю самогубств у Косові, коли люди, які зазнали сексуальної травми, вони заново переживали свою травму і бачили обструкцію з боку суспільства, і вони не могли далі вже жити. Тому був розроблений кодекс таких правил, спеціальних особливостей роботи із постраждалими людьми. Почали проводити тренінги для журналістів, для державних службовців, для людей, які працюють в державних установах, тому що, ну, ніхто ж не мав такої практики. Я побувала також на таких тренінгах, де психологи, фахівці цього центру психологічної реабілітації постраждалих, в першу чергу розповідають про особливість сексуальної травми. Вони говорили про те, що це травма, яка залишається з людиною на все життя. Людина кожного дня, кожної ночі заново згадує і переживає те, що вона пережила колись 25 років тому назад. І неважливо, це було позавчора, чи це було 10 років, чи це було 20 років тому назад, це все одно залишається дуже болюча травма в душі людини. І ми, журналісти, приступаємо до цієї відкритої рани, і ми повинні знати, як поводитися. Як поводитися? Як лікар? Не нашкодь, будь обережним, будь делікатним. Я, перш ніж взяти перше інтерв'ю постраждалої жінки, дуже довго спілкувалася із фахівцями Косовського реабілітаційного центру, які розповідали мені історії постраждалих.
Я вивчала історію Косово, аби бути в історичному контексті, щоб розуміти, що це був за конфлікт і яким чином цивільне населення, а в основному це були мирні жителі, опинилося в цій ситуації. Я також вивчала особливості цієї сексуальної травми, щоб бути готовою до різних несподіванок, які виникають під час інтерв'ю. Тому що кожна розмова про пережитий травматичний досвід – це ретравматизація.